Що ми так класно придумали з нашим декоратором оформити ось таку зону, де були весільні фотографії наших родин. Тут і наші бабусі з дідусями, наші батьки, і от так в рамочках були їх фото. І прям дуже і гостям, і нам сподобалась ця ідея. Ще в нас був такий віскі-конер для чоловіків. Вони тут курили сигари, пили віскі, тато збирав цілу колекцію спеціально до нашого весілля. Це всі, говорять, друзі, дуже гарні хлопці всі. Ось, коротше, реально дуже класні спогади. Це наш перший танок з Ігорем. Ми репетирували, ходили, займалися. Ось так. Ну, дуже в нас все було гарненько. Це з татом ми танцюємо танок. Обирали з ним пісню разом.